І ми продовжуємо обговорювати головну тему дня, оголошену Путіним мобілізацію, із лідерами найбільших парламентських фракцій України. Зараз з нами на зв'язку лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Юлія Володимирівна, добрий вечір. Доброго вечора. З вашої точки зору, чому російський диктатор зараз наважився це зробити, оголосити часткову мобілізацію в своїй країні? Тому що Україна... Українські збройні сили, українські герої почали зганяти їх з наших територій. Почали завойовувати у них ту землю, яку вони у нас забрали. І у Путіна залишалося всього три варіанти, як діяти. Перше – просто не відреагувати на це, але йому радикальні сили в Росії не дали би це зробити. А він би хотів відмовчитися і відсидітися. Друге – це йому треба було просто капітулювати, підписувати документи, договори про капітуляцію. Але це теж йому не дадуть радикали зробити в Росії. І тоді у нього залишився тільки третій шлях. Це ескалація, крайня ескалація. І він вирішив піти цим шляхом, але це виглядає непереконливо. Після того, що він оце назаявляв, і після того взагалі, як світ це почув, сьогодні є три реакції на ці його заяви. Причому, ну, такі вони, мені здається, вони не дуже страшні. Ми про це з вами, я сподіваюся, поговоримо. Перша реакція – це в світі. От те, що він зробив, він ще підштовхнув весь вільний світ дати Україні додаткову зброю, передати Україні заблоковані санкції російські кошти на рахунках. Світ сьогодні мобілізувався після цих заяв просто повністю і вже без повернення. Навіть ті, хто займав якусь таку трошечки з лідерів західних країн виважену позицію, сьогодні зробили всі заяви про те, що мусить закінчитися перемогою ця війна. Друге, він отримав унікальну реакцію в своїй власній країні, в Російській Федерації, де сьогодні, по-перше, впали всі сайти, які дають квітки на те, щоб вбігти з Росії. Сьогодні почалися вже спонтанні мітинги такі в Росії, які навіть бунти, я би так сказала. Крім того, те, що ми бачимо, зараз на вулицях почали хопати молодих людей. І зараз вже нарешті росіянам пригодилися соціальні мережі для справи. Вони один одному повідомляють, куди їм ховатися, де стоять патрулі, де вручають повістки і так далі. Тобто у нього там всередині країни починається, слава Богу, Армагеддон. Це завершиться дуже трагічно для всієї російської влади, яка ініціює зараз цю мобілізацію. І третя реакція – це Україна. Дорогі мої українці, я вами просто по-справжньому пишаюся. Спокій, виваженість, чіткість. І задають люди питання сьогодні в усіх соціальних мережах. А що нового, коли сказали, що буде часткова мобілізація? А що, всі ці місяці не було часткової мобілізації? Та безумовно, вона була. Якщо нам загрожують зброю, так що 7 місяців нам не загрожували всіми видами зброї. І те, що я сьогодні чую від українців, ніяких під таким тиском мирних договорників, тільки вперед, тільки перемога. І бути сильними. Нічого абсолютно нового він сьогодні не сказав, не оголосив і не зробив. Але майте на увазі, на всі його заяви є дуже чіткі сьогодні в вільному світі дії і стратегічні плани, як зупиняти це мракобесіє. Наше завдання – іти вперед, повертати нашу землю, перемагати і бути мужніми так, як весь український народ і наші прекрасні воїни були мужніми до сьогодення. Перемога буде за нами. І ніякі істерики, які сьогодні демонструє Путін, його оточення, абсолютно не мають ніякого значення. Треба рухатися вперед і перемагати. Тобто, наскільки я розумію, з вашої точки зору, ці 300 тисяч людей, якщо вони їх десь нашкрібуть, як Шойгу анонсував, так, на мобілізацію, це суттєво для України нічого не змінить? Ну, по-перше, хай ще нагрібуть.
Тому що ви так говорите, якби це у них вже вдалося. Ви подивіться, ні, я кажу, якщо, тому що там біля російсько-монгольського кордону вже черга вишикувалася із бажаючих виїхати. Тому так я ж про що й говорю, що впали всі сайти, де продаються авіаквитки, щоб збігти з Росії. Я можу вам сказати, що навіть гіпотетично, якщо вони наберуть, подивіться останні повідомлення, коли вони прислали сюди завербованих з тюрем так званих лапках вояків. Подивіться, вони всі здалися і ще й танк пригнали, і сказали, що ви ж обіцяли за танк заплатити. Тобто все це абсолютна авантюра. По-перше, людей, які мобілізуються, треба навчити хоч чомусь. Ви розумієте, що ненавчених людей, взятих з вулиці, як відправляти, як гарматне м'ясо? Друге, їм треба дати зброю. А ми знаємо, що, в принципі, вже розморожуються танки, які ще там якогось, я не знаю, невідомого року за царя панька, і ці танки, вони не їздять. Вони скоро з пам'ятників на честь Другої світової війни, на честь перемоги, почнуть знімати ці танки і відправляти на фронт. Тобто зброї у них достатньої кількості, високоефективної, я підкреслюю. Тому що у них ці всі, скажімо, танки, які вони зараз повиганяли, один стріляє, один їде. Тобто танк одночасно не може стріляти і їхати. У них просто, мені здається, і армії та толком не існувало. Тому навіть якщо вони наберуть ці 300 тисяч, їх треба навчити, це неможливо. Їх треба озброїти, це неможливо, на цей час потрібний. Потрібно пройти злагодження, це теж неможливо, тому що на цей час потрібен. І мені здається, що це просто запустить всередині Росії колосальні процеси бунтів, спонтанних протестів. І я думаю, що цьому режиму, який розпочав війну, вже недовго залишиться. І безумовно мобілізований весь вільний світ. Це найважливіший наслідок, який ми зараз отримаємо. У нас буде більше зброї, більше фінансів, більше підтримки і більше перемог. Так що тримаємося, рідні українці, все буде Україна. Ну, я хотіла, окрім цієї теми, з вами поговорити ще про нашу внутрішню роботу, про роботу парламенту, тому що поки там в Росії ці кишенькові думи збираються, ці авантюри Путін влаштовує, у нас тут робота відбувається перманентно, постійно і стабільно. На цьому тижні було два засідання Верховної Ради. Які б ви рішення виокремили? Ну, насправді, в Верховній Раді приймаються різні рішення. З одного боку, прийняті рішення про підтримку наших військових. Наприклад, дана можливість зараз, якщо у наших військових, коли вони вже були на фронті, народилася третя дитинка, то такі люди можуть повернутися назад додому і виховувати своїх дітей. Сьогодні також прийняте рішення для того, щоб ветеранам війни теж зробити достатньо серйозні доплати. Постійно виділяються гроші в парламенті на те, щоб підтримувати наше військо, і це сьогодні є абсолютний пріоритет. Но є і речі, які недопустимі, на мій погляд. Наприклад, був винесений законопроект про корпоратизацію нашої енергетичної ядерної галузі, тобто атомна енергетика. Корпоратизація – це означає наступним кроком приватизація. І от тут ми виступили категорично проти цього, і ми, як команда, сказали, що не може бути категорично ніколи приватизації наших атомних електростанцій. Не можна, коли зараз іде війна, коли всі люди зараз, по суті, кожен на своєму фронті, коли нікому нема слідкувати за тим часу, що робиться в Верховній Раді, приймати закон про де-факто приватизацію наших атомних електростанцій. Ну і ви знаєте, чому це робиться? Тому що атомна електроенергія найдешевша сьогодні в Україні. Вона коштує 57 копійок за кіловат. Можна її на експорт продати в 15 разів дорожче. І знайшлися такі спритні люди, які хотіли протягнути цей законопроект через парламент і потім, по суті, привласнити цю електроенергію дешеву, не народу її віддавати, не країні, а продавати кудись на експорт. І взагалі робити з нею певні махінації. Але це не пройшло. Цей закон наша команда приклала максимум зусиль, ми його збили.
І далі ми будемо спостерігати, як це буде відбуватися. Я просто хочу сказати, що парламент сьогодні, який працює в воєнних умовах, не може приймати рішення, які протирічать національним інтересам. Атомної електроенергії у нас з вами вистачає повністю, щоб забезпечити людей по такій ціні, як я сказала, 57 копійок за кіловат, і в тому числі всю бюджетну сферу. Ми виробляємо атомної енергії, електроенергії вдвічі більше, ніж потрібно реально для споживання всіми громадянами України. Ну і тому це такі... прекрасний спосіб на ній заробити, продаючи за кордон і отримавши гроші, зокрема, в український бюджет. Юлія Володимирівна, вичерпується час. Я вам вдячна, що ви до нас долучилися. Юлія Тимошенко, народна депутатка України, лідерка партії «Батьківщина», була з нами на зв'язку, а ми продовжуємо. Єдині